1990 року «Зеніту» знову не пощастило. На перших секундах старту автоматика відключила двигун, і носій завалився на стартовий стіл, спричинивши великі руйнування. Невдачею закінчилися і наступні запуски 1991-92 років. Подальша історія покаже, що ракета лише стала жертвою обставин, потрапивши в історичний прошарок епох. Носієві було потрібно інвестиції, але в ті часи грошей у галузі не було.